Не може ще раз її набереш? Щоб що? Я 10 хвилин тому набирав. Блін, Ваня, може підемо вже? Її немає, я так не хотів знімати цей тік-ток. Чого ви ще сидите? Світло виставили? Привіт. А ти чого запізнюєшся? Ми тебе півтори години чекаємо. І що, за цей час світло не могли виставити? Яке ще світло? Та що, он. Он наше світло, ми на вулиці знімаємо сьогодні, прокинься. Ти розкладеш ти. Ти давно така руда? А дійсно. Та ніби як зазвичай. Та ні, щось не те. Тут просто світло не те. Так вистав. Просто вдома проблеми були. З крану вода якась жовта текла. Ти хоча б не мила на її голову? Довелося. Ти реально мила на її голову? То ви не знаєте? Вона ж брудна від хімікатів. Який ще хімікатів? То ви не чули. Під Києвом завод хімічний вибухнув, чи щось таке. Все повитікало в річку. Клас, давайте про це тік-ток знімемо. Ви сьогодні будете працювати чи ні? Чекай, звідки ти це дізнався? Ось, бачиш? Твіт. То це тільки один твіт такий. Ну, давайте ще пошукаємо. Шукайте також. Дивлюся українські, зарубіжні новини, європейські, намагаюся читати не тільки одних авторів та видавців. То дивлюся на погляд інших людей з інших країн, з інших джерел. І якось середнє значення, то я ближче скликаю, що то правда. В інформаційному просторі, якщо я бачу якусь новину, наприклад, мені потрібно проаналізувати декілька, наприклад, джерел, так? Якщо інформація із декількох джерел, вона є, вона сходиться, то це дає мені підстави зрозуміти, що інформація є дійсно правдивою. Я думаю, що не варто обирати для себе якогось там одне джерело інформації і виключно йому довіряти. Потрібно обирати декілька якраз отих от джерел і читати різні ЗМІ. Сказати, де є неправда, мені складно відповісти, тому що людина сама, напевно, обирає або вірити в це, що нам, наприклад, інформаційний поток подає, або не вірити, або аналізувати із інших джерел і порівнювати інформацію. Ви знаєте, тут я би подумав про те, що існує певні дві половини часу. Тобто раніше я більш правдиво приймав інформацію відразу, наприклад, з телевізії там, чи з якихось ефірів. Це, зараз я розумію, що мені треба це перепровірити, тому що навіть я такий вже не юний, але й не дуже дорослий. Я розумію, що мені навіть важко заплутатися в маніпуляціях, в тезах, в якихось навмисно підуманих підмінах понять. І тому краще перепровіряти зараз інформацію, тому що в наш час гігієна інформації – це дуже серйозна штука, і всім дуже сильно раджу не вестися на саме перший якийсь там, ви зрозуміли про що. Джерела новин, мабуть, які радять мої добрі знайомі, в котрих я знаю, що це люди чесні, та мене обманювати не будуть. Я взагалі новини такого не читаю, тому я навіть не знаю. Раніше це був ТСН, Інтер, СТВ, якщо ми беремо телебачення. На сьогоднішній день навіть телевізора немає, чи в квартирі, не дивлячись його, це телеграм-канали, Інкіїв.Інфо. Наскільки їм можна довіряти? Довіряємо тому потоку, який там іде інформаційний. А чому саме там? Телеграм – це зручно.
я слухаю багато аналітиків, багато різних людей, і причому я це роблю не з точки зору, що мені імпонує манера подачі інформації, наприклад, цією людиною якоюсь, да. Я просто, в мене збираючий образ, чесно вам скажу. Мені цікаві їхні думки, тому що рішення приймати все-таки мені. Я не повірю телевізії відразу, я не повірю інтернету також відразу, все-таки я десь залізу в сітки і буду щось там дивитися, ну і таким чином надіюсь, що дізнаюсь правду. Я нічого не бачу. Я також. Це тому, що ви погано шукаєте. Дивіться, тут і фотки є. Привіт, а що ви дивитесь тут? Привіт. Та що, Наташа помила голову хімозною водою, походу, з коробли сіє. Ага-га. Що? Сталася аварія. Яка аварія? Коротше, прокинувся я сьогодні 7 ранку, іду на кухню і бачу, що вода жовта. Думаю, блін, як же я тоді собі кашу зварю, я собі хотів вишенку зварити. Потім думаю, блін, в мене ж є обична вода. Ну, добре. Тобі світло, а там Дніпро жовта. Думаю, ніфіга собі, що за ранок у мене таке вийшов. Іду к вам сюди, приходжу, іде Наташа, з грудним волоссям. Я думаю, щось точно не те. Напевно, вона все ж таки мила мені голову. Думаю, це, ну, блін. Говорю, ти не мила мені голову, мила. Я такий, чого? Я сьогодні вранці ще пост дивився. Якому було написано, що сьогодні рванула така вночі. Стоп. Я не чула ні про яку аварію, і офіційні канали нічого сьогодні не писали. Ви впевнені, що взагалі ця новина правдива? Давайте я гляну в себе. Давай. Пішла. Інформація – це якийсь факт. Так? Ну, інформація – це будь-що може бути. Це може бути слово, текст, звук, це може бути дані цифрові. От, можна по-різному визначати, що таке інформація. А фейкова інформація, я не певен, знаєш, що це взагалі правильний термін. Бо що таке фейк? Фейк – це недостовірна, неперевірена інформація, яка є брехливою, але не факт, що це вона має злий умисел. Тому що ти можеш, наприклад, випадково бути носієм фейкової інформації, там щось не дочув, не побачив, прибіг, розповів, все. Ти хотів комусь зашкодити? Ні. Якщо ми кажемо про побутове життя, фейк – це просто неперевірений, недостовірний факт, який виявляється неправдою. А дезінформація – це свідоме спотворення реальності, інформації, фактів для досягнення військово-політичної мети. Тобто треба розділяти фейк і дезінформацію. Бо фейк не обов'язково має злий умисел. Фейки – це от ми з вами можемо фейкануть. Це колись фейкануть. Пацанчик як один може запостити, десь зірвався завод, щоб розіграти свою бомбу. Це вже, ні, це вже дезінформація. Це вже, знаєш, тут вже таке. Це такі теми, що це може бути вже це шкідливо і свідомо. Від масштабів ця градація залежить. Це ж все одно шкідливо. Це, знаєш, як, от як росіяни роблять, наприклад. От вони беруть, роблять масові дзвінки щодо замінування шкіл. І це у них сталена практика. Вони телефонують з окупованих територій, з Російської Федерації. Ми зобов'язані все одно це перевіряти. Їдуть служби, там, МНС, поліція, там, всі мотаються, батьки забирають дітей зі школи. Вони таким чином наносять шкід на, ну, шкоду нашій інфраструктурі. От, і заодно перевіряють, як, наприклад, на критичні ситуації реагують наші там, спецслужби. І це от, мета дезінформації в даному випадку. Подзвонили, дезінформували, а ми змушені перевіряти, бо бодай якщо хоча б один випадок з тисячі буде правдивий, це може коштувати найціннішого – це людського життя. Які є джерела, якщо от такі є, яким можна довіряти 100%? Нікому не можна довіряти 100%, вообще нікому. Але я зазвичай яким чином я беру і роблю для себе. Ну, по-перше, я намагаюся брати інформацію виключно з офіційних джерел. Вони теж бувають фейкамьотять, таке вже було, що і там високопосадові особи в високих кабінетах виходили в Фейсбуку з якимось повідомленнями, і це виявлялося фейки.
таке буває, але там менше можливості, тому що все ж таки перевіряють. Вони намагаються перевіряти, є певні протоколи. І тому, якщо декілька офіційних джерел повідомляють одну і ту саму інформацію, є висока ймовірність, що вона правдива. Наступне – вірити своїм очам. Піти перевірити. Якщо тобі зараз скажу, що в Закарпатті випав там блакитний сніг, як ти перевіриш це? Поїду в Закарпаття. А якщо нема можливості? Такий крутий? Ну, перший варіант – поїхати в Закарпаття, подивитися. Хороший варіант. Ну, принаймні, ти точно, якщо встигнеш, поки він не розтане, то хоча б щось цікаве побачиш, подивитися. Потім можна подзвонити комусь, якщо є знайомий Закарпаття, і скажи там, Вася, ну йди, подивись, там є там блакитний сніг. Що ви бачите за вікном? Да, і перевірити в офіційних джерелах, там перевірити там у державну метеослужбу, там повідомлення на їхньому сайті, подивитися якісь офіційні ЗМІ, які мають там своїх кореспондентів, які це можуть показати. І якщо декілька таких серйозних вагомих ЗМІ, які бережуть свою репутацію, дали одну і ту саму інформацію, один і той самий факт приблизно, то високо ймовірно, що це правда. От, тому що вони занадто бережуть свою репутацію, у них є певні протоколи, як це перевіряти. Тому різні методи. Зазвичай треба мінімум 5 джерел. Бачу сам. Чув від близької довіреної особи, це вже 2 джерела, повідомили офіційні державні органи влади, повідомили ЗМІ. В принципі, 99%, що він таки випав там цей блакитний сніг, але 1% завжди треба сумніватися. Як сильно впливає на реальне життя ось ці фейки, дезінформація? Ну, повноцінно вони впливають. Ви будете приймати рішення в своєму житті, базуючись на мильній бульбочці. На цю свою правду. Просто мильній бульбочці. Я бачив, як родини розпадаються через те, що вони сваряться через фейк. Абсолютно несуттєво. Ну, от родичі стають потім ментально ворогами. І такого дуже багато, особливо зараз. Ну, дивіться, це просто річка, і це може бути абсолютно будь-яка річка. Давайте через Google об'єктив проб'ємо. Давайте. Ну, дивіться, це взагалі новина 2-річної давнини, і сталося це в Флориді, тому, типу, фігня ваша новина. А може, якась помилка? Але дивіться, вже декілька сайтів пише про аварію. Так. Тут і в Телеграмі пишуть, от в одному пабліку. Фейсбук. Та ладно. А ну, покажіть. Блін. Мені капець. Це тобі капець? Це мені капець? Я зараз полисію або взагалі помру. Я все це вигадав. Це був пранк. Пранк? Так, ніякої аварії не було. Капець, ти мочиш. Я просто хотів провчити тебе. Боже, герой. Та ладно. Як ти це провернув? Та в мене був лівий аккаунт в Твіттері, та я туди накидав всього. Ти герой. Фотку скачав. Юний пранкер. Та взагалі в курсі, що за поширення неправдивої інформації, що може викликати паніку, передбачені штрафи? Та ладно. Адміністративна і кримінальна відповідальність. Штрафи? Стаття 1731 Цивільного кодексу України. Та не вигадую нічого. Яка ще стаття? Це таке. Посади його. Та ну вас, блін. І що ти будеш робити? Взагалі людина маніпулює для того, щоб якийсь зиск собі отримати, якусь користь. Або матеріальну, або психологічну, або соціально-статусну якусь користь. Загалом-то, коли є певна фрустрація, незадоволеність, нестача якихось ресурсів для незадоволеність потреб, нестача ресурсів для задоволення потреб, певна фрустрація. А у підлітків підвищені потреби, у самовизнанні, у коханні.
і у любові. У любові, скажімо так. Достатньо має бути уваги, підтримки. Підліток також вимірює свої кордони. Підлітки перевіряють, наскільки можна щось зробити, наскільки не можна. Наскільки я здатний бути тим-то, тим-то, тим-то лицарем, героєм, успішним в своєму соціальному середовищі. І для того, щоб досягти цей зиск, ці цінності, яких їм не вистачає, вони вдаються до маніпуляцій і стосовно батьків, і стосовно викладачів, і інших людей, однолітків. Як і всі люди, в принципі. Просто що зміст цих маніпуляцій дещо інший. Всім привіт, мене звати Максим. Я прошу вибачення у всіх киян за те, що запостив фейку новину про аварію на хімзаводі. Це була дурість, але я хотів розіграти лише одну людину. Я не очікував, що мій жарт підхопить так багато людей. Закликаю всіх ретельно перевіряти інформацію перед тим, як її розповсюджувати. Вибачте мене, будь ласка. Красава! З почином! Дивись, волосся не випадає? Не садіть його, будь ласка, ми самі придушимо. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисний. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисний. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце за яскраво світить, то дощ парить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити, як би там не було. Трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисний. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисний.